Вітаю вас, друзі! Це дуже важливий випуск. Будемо сьогодні з вами говорити про інформаційне варварство всередині нашої країни, з яким потрібно боротися. З варварством внутрі України теж йде війна. Це дуже важлива тема і без перебільшення вона стосується нашої національної безпеки. Тобто це вже стало питанням нашої національної безпеки. І ми сьогодні будемо говорити навіть не про росіян. Діло не в росіянах. А про наших українських зрадників, які дуже швидко перевзуваються, і про це багато хто забуває. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Після 24 лютого 22-го року, коли так звана Росія почала широкомасштабне вторгнення на вже практично 9-му році російсько-української війни, чимало проросійських пропагандистів в Україні почали перевзуватися. І про це треба поговорити. Нам треба поговорити! І поговоримо детальніше про проросійського пропагандиста Медведчука Василія Голованова, до якого Арестович дуже часто любить включатися на ефіри та розповідати, що на нас чекає катастрофа. Це катастрофа буде для країни. Катастрофа. І ми, і опять же, стремительним домкратом біжимо в цю катастрофу. Вам, напевно, цікаво, чому це на Україну обов'язково чекає катастрофа? Відповідь дуже проста. На нас чекає катастрофа, бо ми не співчували росіянину, якого зжерла акула. А ще катастрофа буде, тому що Тарас Чорновіл, після того, як він ображав військового медика, опинився у смітнику. Це начало акулєва кейса превратилось в забрасування Тараса Чорновіла в мусорний контейнер. Але навіть і не це основна причина того, чому на Україну чекає обов'язково катастрофа. Головна причина полягає в тому, що у нас тут перемогли подонки. І це, до речі, Арестович розповідає саме пропагандисту Медведчука, із яким він люб'язно спілкується. Я буду перший з твоєго розрішення і дам перший відповідь. Я об'ясню. Проблема України в тому, що тут победили подонки. У нас. Давайте закцентую. Про перемогу подонков Арестович розповідає пропагандисту Медведчука, який роками працював проти України. Звати його Василій Голованов. Він був генеральним продюсером одного із каналів Медведчука News One. Але при цьому сам Арестович не каже, що він подонок або що він пропагандист. Ні. Для Арестовича Василій Голованов – це поважний журналіст. От смотри, ти політичний журналіст. Один із ведучих в Україні. Ти лично знаєш весь політику українську. І давайте про цього так званого журналіста і поговоримо. Кілька років тому Василій Голованов, коли вже тривала російсько-українська війна, і він тоді працював якраз на каналі Медведчука News One, взяв участь у анонсі телемосту із російськими пропагандистами. Ось, подивіться. Здравствуй, Україна! Вітаю, Росія! Нам треба поговорити. Нам надо поговорить. Відверто. Без посредників, без недомовок. Прильнете. Василій Голованов мав організувати телеміст між каналом «Росія» і каналом «News One». І цей телеміст мав транслюватися у тому числі на українському телебаченні. Там українці і росіяни мали миритися, брататися і казати, що насправді немає ніякої війни між Україною та так званою Росією. Я дуже добре пам'ятаю цю історію, тому що я тоді подавав заяву про кримінальне правопорушення до СБУ, а ще я тоді ходив на протест із багатьма українцями під телеканал News One. Не показуйте це відео моїй мамі, я обіцяв не матюкатись. Зрештою, під тиском громадськості той ефір було скасовано, а сам Василій Голованов пізніше у інтерв'ю казав, що він взагалі не зрозумів, за що це тоді українці почали його критикувати. І чесно, я не очікував такої реакції. Я розумів, що там буде возмущення, там часті там особо ура, патріотично настроєн. Він то думав, що якісь божевільні українські патріоти на рівному місці. Незрозуміло, за що до нього причепляться, а тут його стали критикувати дуже і дуже багато українських громадян. За що? Ну, прям от такого. Ну, як хей, мене було ну, такого хейта, звісно, я не очікував. Не забуваємо. Чому це дурні українці його критикували? Що він такого зробив? Він усього лише під час війни, яку розв'язала проти нас так звана Росія, хотів зробити шоу для російської пропаганди. Що у цьому такого? Але Вася Голованов – це не просто був якийсь рядовий російський пропагандист, друзі.
Тому що, я нагадаю, він був генеральним продюсером медведчуківського телеканалу News One, тобто він відповідав за пропаганду усього телеканалу та й особисто брав у ній участь. Ми почуємо це ексклюзивне відеозвернення для News One від Анатолія Шарія. Увага на екран. Так я повторю 10 разів, в Україні гражданська війна. Обслуговував активно Василій Голованов також і свого власника, і власника каналу News One, того самого Віктора Медведчука. Чим зайняті ваші думки останнім часом? Ну, знаєте, на News One я завжди їжджу з хорошим, таким бодрим, життєрадісним. І коли пізніше у Голованова запитали, навіщо він цим займався, навіщо він включав у ефіри відверто антиукраїнський непотріб, Вася Голованов почав розповідати, що це була насправді свобода слова. У нас є свобода мнення, є свобода вираження мислі, свобода слова. Має право сказати. Коли Медведчук у себе на телеканалі із підставкою під мікрофон у вигляді Василія Голованова розповідав антиукраїнську дичину, а Толя Шарій кричав про громадянську війну, це насправді була свобода, не переплутайте, не пропаганда. Ні, це підтримка інформаційної свободи. Досить показовим було також і те, як Вася Голованов відповідав на питання «Чий Крим?». Йому це питання дуже чомусь не подобалось. Це питання, тому що він, мені кажеться, ображає більше того, хто його задає. Тому що, ну, понятно, чий Крим. У випадку із Василієм якраз таки не ясно, що він має на увазі, чий же усе-таки Крим. І він не відповів на це питання, хоча міг би просто сказати, Крим – це Україна, і все. Але він морозився. Непонятно. Абсолютно. Ну, а зачем тогда этот вопрос? Мы понимаем, что все сейчас гибридная ситуация. Як ви могли помітити, він також не міг сказати про російську агресію. Це якась просто у нас така була ситуація. Ми розуміємо, яка ситуація в Криму, яка ситуація на Востокі. Тим не менш, попри те, що Василій Голованов був відверто антиукраїнським пропагандистом, працював на Медведчука і керував пропагандою на телеканалі Медведчука News One, він так і не поніс жодної відповідальності. І після початку повномасштабного вторгнення він продовжив мовити. Правда, вже не на телебаченні, а у Ютубі. І спілкувався із росіянами. Йому не звикати. Надо поговорить. Приветствую, я Василий Голованов, и моя собеседница сегодня Юлия Латынина. Евгений Чичваркин, приветствую вас. Марк, здравствуйте. Надо поговорить. І тут можна було би вкотре нагадати про його безкарність та й поставити крапку, але справа не тільки у його безкарності. Справа у тому, що із Василієм Головановим продовжують спілкуватися не тільки росіяни, а, наприклад, спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник прямо зараз, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Не кажучи про те, що Голованов антиукраїнський пропагандист, навіть якщо це відкинути, усе одно сенсу включатися до нього небагато, тому що у нього небагато переглядів на каналі, він не дуже популярний ютубер, і ось отакі включення – це просто самоприниження і легалізація антиукраїнського пропагандиста. Причому легалізація не тільки з боку повітряних сил, а також і з Офісу Президента. Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні традиційно – наприкінці тижня Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента. Пане Михайло, вітаю вас. І неначе знущаючись, представник Офісу Президента Михайло Подоляк у ефірі у антиукраїнського пропагандиста обговорював із антиукраїнським пропагандистом антиукраїнських пропагандистів. Безумовно, коли ти показуєш, що ти зовсім не такий, як ти про себе розказував, що ти був надутий пузир, пропагандистський. І ані Подоляка, ані Ігната абсолютно не турбує те, що Василій Голованов роками працював на російську агресію, що ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, повномасштабна війна, це невелика, але заслуга, у тому числі і Василія Голованова. І найгірше, друзі, усі ці люди, Арестович, Ігнат і Подоляк, вони легалізують Голованова у нашому публічному просторі. Так, наче це нормально взаємодіяти із антиукраїнськими пропагандистами. Вони ще претендують на те, щоб це стало общественною або государственною нормою. От за це треба бити по ручками, по язичкам, там, по глазам, по головці. Хоча в цілому тут дуже багато є відкритих питань. Як і те, чому Василій Голованов так і не поніс жодної відповідальності. Хоча він щонайменше антиукраїнський пропагандист, а щонайбільше російський агент. Принципіально важливо, щоб
Генеральная прокуратура, служба безопасности повела решительную борьбу, наконец, с російською агентурою, з російською агентурою. Усі ці питання риторичні. І, на жаль, приклад Василія Голованова, він не один такий. Тому що є іще Страна.UA, і там є пропагандистки Олеся Медведєва та Світлана Крюкова. Вони в Україні, і у них усе нормально. Є іще колишній представник телеканалу «Наш» Мураєва Назар Діордіца, у якого теж усе прекрасно, хоча він теж ніс антиукраїнську дичину і неодноразово. А тепер говорить о тому, що ми робимо. Работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то. А официально Россия сторона конфликта? Это иронично, и это вам в плюс с точки зрения восприятия. Вы самый популярный иностранный политик у нас. Дякую. Подібних історій є дуже багато. Дуже багато антиукраїнських пропагандистів лишилися зараз в Україні і цілком нормально себе почувають і не несуть жодної відповідальності. Це ненормально. Я сподіваюся, ситуація зміниться. На жаль, зараз у мене і у багатьох українців просто немає часу займатися ось отакими істотами, але ми обов'язково після нашої перемоги іще про кожного із них згадаємо. Ну а поки що я, друзі, закликаю вас робити висновки щодо тих, хто продовжує взаємодіяти із тими особами, які роками системно працювали проти нашої з вами країни.